35-річний хмельничанин Іван Гасюк до мобілізації на фронт займався підприємницькою діяльністю. Чоловік кілька років сам виховував єдину доньку, розповідає її перша вчителька Ірина Цвігун. Тут, напевно, не потрібно було говорити, тут потрібно було бачити, коли дівчинка біжить, обіймає і в першому-другому класі вистрибує на руки до батька, цим все і сказано. Він віддавав кожну частинку себе своїй дитині. Іван Гасюк не мав військового досвіду до мобілізації навесні цього року в десантно-штурмові війська, каже його зведений брат Роман. Ховаючись від військоматів, був на службу, маючи проблеми з здоров'ям, можливості не служити. Остання переписка, я попросив, у мене друг пропавший безвісти, я попросив, щоб він допоміг його знайти, бо вони долі були в одному напрямку. Він відправив своїх хлопців туди, сам пішов на завдання на декілька днів і не повернувся. Іван Гасюк загинув 5 вересня на Бахмутському напрямку. Поховали його на Алеї Слави в Хмельницькому. Ще один військовослужбовець, з яким сьогодні прощались – 44-річний Павло Шимков. Чоловік проживав в селі Шумівці Хмельницького району. До мобілізації в січні цього року працював електриком в одному з медичних закладів Хмельницького, розповідає його директор Іван Гуцул. Його відсутність відчулась одразу в закладі. Талановита людина, ну… Робив все, що треба робити по закладу. Треба і сантехніка, треба і столярка. Ну, жалко, велика втрата для нас всіх. Павло Шимков із дружньої родини, каже староста Шумівців Катерина Борис. В нього залишились матір, брат та сестра. З громадянською дружиною і в нього є двоє синів. Одному 2 рочки Кирюша, а один Ромка тільки народився. Павло Шимков загинув в селі Роботине Запорізької області 2 вересня. Його, каже староста Шумівців, поховали на Алеї Слави в обласному центрі за волею рідних. Діана Колесник, Олександр Горішевський, Юрій Чорний. Суспільне новини. Хмельницький.